Так что то, что ты хотел металл спереть, уже не получится. Доброго дня всем. Ще раз прошу сюди. Доброго дня. Судове засідання оголошується відкритим. Слухається справа про адміністративне правопорушення відносно Носова Дениса Володимировича. Обвинувачено у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених статтями 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення та статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так, судове засідання з'явилася особа, що притягується до, яка притягується до адміністративної відповідальності Носель. Встановлюється особа, називалася. Носель Денис Володимирович. Дата народження. 19.02.1991. Де ви народилися? Город Ізмаїл, Одеська область. Освіта у вас яка? Вища. Сімейний статус? Неодобрений. Є на утриманні? Ні. Місце роботи, посада? Тимчасово безробітне. Де ви зареєстровані та проживаєте? Чорноколовський бульвар 20, квартира 52. Раніше притягувалися до адміністративної відповідальності? Так. Да. Останній раз, коли був судом. Цього року? Так. Яка стаття і міра покарання? 121 часть 7. Покарання? Ну, тут ще нету покарання. Постановище нету. Ви останній раз ви притягуєте до адміністративної відповідальності та міра покарання? 28.09? Раніше, значить, якщо ще немає покарання, то ще не притягнути. Вже притягнувся. Взагалі? Ні, ну я не готов щас сказати вам точну дату. Так, ви не дали документи посвідчити вашу особу? Ви знаєте, чому особа подали в суд? Так. Да. Знаєте, добре. Справа про адміністративне правопорушення розглядається Солом'янським районним судом міста Києва, головуючи суддя Бурлака при секретарі Пушкові. Чи довіряєте ви складу суду секретарю судового засідання? Довіряю. Чи знаєте ви свої права в судовому засіданні? Ми знаємо так, будь ласка. Так, ви маєте право давати показання в судовому засіданні, відмовитися давати показання відносно себе близьких та рідних. Ви маєте право давати показання мовою, якою вільно володієте, залучати перекладача в разі того, якщо ви не володієте мовою, якою ведеться судочинство. Ви маєте право на захист, захищатися самостійно від прийому обвинувачення або залучити для захисту ваших прав та інтересів адвоката або іншого фахівця в галузі права. Також ви маєте право заявляти клопотання відводи суду. Маєте право знайомитися з матеріалами справи про адміністративне правопорушення, складено відносно вас. Також ви маєте право оскаржити рішення суду. Розуміло вам право? Зрозуміло. Розуміло. Чи будуть клопотання до початку розгляду по суті у вас? Значить, я написав скаргу на дії співробітників поліції до прокуратури. Я хочу, щоб розгляд справи перенесли до закінчення службової перевірки щодо працівників поліції. Можу надати зараз копію
Так. На, ну, те, що написав, що ви зареєстровані. Надо? Покажіть. До прокуратури, до управління можна. Ну, до управління патрульної служби. Нагадую. Обґрунтуйте своє клопотання. Яким чином це буде попливати на вибір? Я вважаю, що закон... Вирішення судом... Я вважаю, що закон вже не порушував. Маю фото відеофіксації з цієї. І вважаю, що інспектори своїми діями порушували законні права, які гарантовані на інституції. Ми права. Я пропоную передивитися відеоматеріали. Щодо скарги спочатку. Відеоматеріали – це докази судового засідання. Ви визначитесь, чи ви просите відкласти, чи зробити перерву в судовому засіданні. Відкласти, чи продовжувати розгляд з метою дослідження доказів в судовому засіданні. Відкласти до завершення службової перевірки. Ще раз суд вам задає питання, яким чином може повпливати рішення в подальшому на ваші скарги, за вашими скаргами? Я вважаю, що дії... Для судового розгляду. Ну, ті інспектори були незаконними. Ну, під час складання адміністративних протоколів вони чинили ряд порушень і складали їх не за законом. Тому я вважаю, що я не винний і хочу, щоб це було всебічно розглянуто органом, який проводить службову перевірку. І за результатами службової перевірки я... Все у вас чи ще? Все. Суд на місці постановив відмовити задоволеного клопотання про відкладу, продовжувати розгляд даного справи адміністративного правопорушення у зв'язку з необґрунтованістю даного клопотання. Ті доводи, які вказує особа, яка притягується, можуть бути досліджені в суді як підстави закриття кримінального провадження. І не можуть вплинути на подальший розгляд. Так. Ще вас будуть попитання? Я прошу долучити відеозаписи до проведення. Щодо порядку дослідження доказів, це наступна стадія буде. Клопотання якісь будуть у вас? Поки що немає. Право на захист ви не будете користуватися? Ну, я захищаю сам себе. Ви будете самостійно захищати так. Свої права? Розуміло. Добре, суд переходить до розгляду по суті. Згідно протоколів про адміністративне правопорушення, які не дійшли до суду сьогодні. Зазначено, що 16.11.2015 року громадянин Денис Володимирович приблизно 20.40 в місті Києві по вулиці Народного Полчення 7. Ображає інспекторів патрульної поліції Калініченко і Дмитро Берза, використовуючи нецензурну лексику, на зауваження не реагував. Також знаходився в стані алкогольного сп'яніння, ображав патрульних поліцейських нецензурної лайки і не реагував на зауваження, не представлявся, чим чинив дійсно непокору законним вимогам поліції. Чи зрозуміла суть обвинувачення? Зрозуміла. Чи визнаєте себе винним? Не визнаю себе. Показання в суді будете давати? Так, буду. Добре. Будь ласка, слухаємо ваші показання по суті пред'явлених обвинувачень спочатку. Значить, близько 16-го, 11-го, близько
20 години 30 хвилин, там 30 чи 40 хвилин, я знаходився на вулиці Градного Полщини 7, де підійшов, побачив патрульних інспекторів, підійшов до них за допомогою. Вони мені у допомозі відмовили, чи та ще застосували до мене фізичну силу та спецзасоби і доправили до Солом'янського привідділку, де мене було побито одним із інспекторів та дільничним подядільнішим черговим. На це все я маю фото-відеозаписи. Також при складанні адміністративних протоколів на мене чинили психологічний тиск, погрожуючи сфальсифікувати протоколи по КУПАП та у Кримінальному кодексу. Ну, тобто вони казали, якщо я... вони склали 173 статтю, потім склали 178 статтю. І сказали, що якщо не буду я підписувати ці протоколи, вони ще складуть 185. А також вони мені погрожували, що вони складуть на мене 345 Кримінального кодексу, це напад на працівників поліції. Все це в мене зафіксовано на аудіоносії. Також є відео, там, де я безпосередньо звертався на допомогу до поліцейських, там я їх, скажімо так, по-перше, вони не представилися мені, що вони дійсно є працівники поліції. По-друге, я там я був тверезий. По-третє, я жодних цензурних, скажімо так, образ, коли я до них підійшов, я не використовував. Але коли вони мене доправили до райвідділку та почали бити, в мене стався психічний розлад, я не знаю, як це назвати. Я вже за свої дії не відповідав, скажімо так. Все вас? Все в мене. Поясніть, будь ласка, суду, яка причина була звернутися до співробітників поліції ще раз? Я, значить, проспав свою зупинку, їхав на автобусі. І я попросив інспекторів, бо я дуже змерз, я попросив інспекторів, щоб вони мені допомогли тим самим, щоб підвезли мене в сторону, яку вони їхали. Тобто там, не знаю, пів кілометра, чи ну, одну зупинку, котру я приїхав, щоб не змерзнути і не захворіти. Вони мені відмовили, і я сказав, що можна я піду далі. Ну, вони мені сказали, щоб я залишався на місці, та застосували фізичну силу і кайдани, і заправили мене по статті 173-178. Ну, 185. Чи звертались ви за медичну допомогу після отримання, з ваших слів, тілесних пошкоджень? Від звертався до травмпункту. Чи є відомості про це? Зараз при собі немає, але є відбитки в журналі. До якого травмпункту ви звертався? Солом'янському. У мене є свідок. Де він знаходиться? Солом'янська лікарня, номер 3. Адреси є в лікарні? Я не знаю, яка там адреса. Ну, тобто... Правильно вас тут зрозумів, що ніяких образливих слів в сторону поліцейських і непокори ви не вчиняли взагалі? Не вчиняли. Жодної непокори не вчиняли. З приводу свідків ви вказуєте? Ну, свідок є, що я був кататися за медичною допомогою. Хто саме? Коваль Олександр Олегович. Свідків події не було? Свідків події не було. Ну, окрім інспектора поліції. Добре. Сьогодні в судовому засіданні знайшли присутність співробітники поліції. Будь ласка, хто подав протокол? Присядьте. Суд вважає за необхідне допитати свідка інспектора патрульної поліції Калініченка. Є? Так. Власне, давайте. Інспектор патрульної поліції, лейтенант Калиніченко Валентин Валерійович. Дата народження ваша? 25.08.1979. Місце знаходження? Місто Київ, вулиця Народного Полчення 9, управління патрульної поліції міста Києва.
друзі, вам право судового засідання. Ви маєте право давати показання, відмовитись давати показання, відносно себе виспитарі. Ви маєте право давати показання, мови повільно володієте, залучати перекладача захисника, зробити відвід перекладачу. Маєте право ознайомитися з протоколом допиту вас як свідка, вносити свої зауваження. Також маєте право на забезпечення безпеки та наявності відповідних підстав. Крім того, суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показань, відмови дачі показань. Зрозуміло цей обов'язок? Так, точно. Розкажіть, будь ласка, про обставини затримання і складання протоколів відносно громадянина Носаря Дениса Володимировича, будь ласка. 16 листопада під час несення служби за адресою народного ополчення 7 зробили ми технічну зупинку для того, щоб дістати з багажника і сумки папку з матеріалами і в машині там ми по дорозі працювати. Зупинилися. Коли я вже закрив багажник, цей час підійшов знаний громадянин Носар Денис Володимирович. І повідомив, що він попав в безпорадне становище. На запитання, в чому там безпорадне становище його виражається, він сказав, що він змерз і щоб ми його підвезли до Севастопольської площі. На що мій напарник сказав, що до Севастопольської площі 200 метрів пройти. І не бачить якось у мене не служба розвозки, щоб підвозити, тим більше на вулиці було десь плюс 8 градусів. Вдягнений був громадянин нормально, там курточка типу пальто з капюшоном, не було ніяких зовнішніх ознак, по ньому що потрібна якась допомога в зв'язку з тим, що він там змерз і так далі. Цей час якби тож побачили, що ведеться зйомка, можливо, ведеться зйомка на телефон. Телефон був розвернутий камерою в нашу сторону. В цей час включили в'яз нагрудний реєстратор для фіксування даної розмови. Громадянину пояснили, що підвозити його ніхто не буде, він там хоча це така поліція, що не допомагає. Ми йому представилися. Візуально було видно, що можливо перебуває громадянин там в стані алкогольного чи іншого сп'яніння. Плюс ми його впізнали, так як фігурант багатьох роликів на Ютубі, де він провокує ще тоді там співробітників Державтоінспекції. Вже після того, як почала патрульна поліція працювати, і були ролики там з патрульними поліцейськими за участю даного громадянина. Я попросив його представитися, на що він представився Ларченком Юрієм Віталійовичем. Я йому сказав, що ви ж не Ларченко Юрій Віталійович. Пред'явіть, будь ласка, документ, який посвідчує вашу особу. На даний момент в Києві введені посилені заходи по охороні громадського порядку, посилене патрулювання всіх підозрілих осіб, всіх підозрілих автомобілів. Якби ми перевіряємо там, на наявність якісь, там, заборонених предметів, зброї, можливо, причетності до яких-то злочинів, правопорушень, які сталися в найближчому минулому. Попросили особи документ, який посвідчує його особу. На що він сказав, що документів в нього немає, він не зобов'язаний собою там носити документи. Постійно, щоб ми йому там документи пред'явили свої. В зв'язку з тим, що громадянин в такому стані перебував, я не вважав за потрібне доставати свій документ і пред'являти особі. Не бачить такої нагальної потреби. Є мій нагрудний знак з номером. Він там все просить, покажіть мені знак, на що я відповів, що він перед вами, ви можете його побачити. На що сказав, що темно, що не видно. Вуличне освітлення дозволяло побачити. Потім почали жестикулювати там перед обличчям, попросили заспокоїтися його. Не потрібно там розмахувати мене гарно перед обличчям. Було прийнято рішення про затримання даного громадянина для встановлення його особи і до доправлення до
направлення до Святошинського районного управління поліції для встановлення його особи. От, що громадянин був затриманий от, застосуванням наручників. От, його посадили в патрульний автомобіль. А плюс до цього ще неоднократно запитував, якщо там, якщо він змерз там безпорадно, в нього якась там становище він попав, то потрібна йому швидка допомога, на що він сказав, що швидка допомога йому не потрібна. От, я за цього громадянина затримав наручники і посадили його до патрульного автомобіля. Після чого я викликав автомобілі, екіпаж патрульної служби, який обслуговував безпосередньо даний квадрат патрулювання, для того, щоб вони доставили його до Солом'янського районного управління поліції для встановлення особи. От, вони його туди доставили і десь приблизно о 22:20 зателефонували, що особа його встановлена. От, о 22:35 я туди прибув. От, ще до цього, значить, коли ми там дягли кайданки, от громадянин почав ображати нас нецензурною бранню. От, є відео цих всіх подій на флеш-носії, які я приніс з собою з відеореєстраторів на грудні знято. От, всячески там, кричав, що його там б'ють, що йому боляче, наручники ніхто не затяг, тому що наручники б'їли, їх зафіксували, щоб не було самозатяжки. Зараз він там активно руки викручував собі там, з метою там, нанесення якихось травм, щоб потім там щось пред'явити. Коли він перебував в патрульному автомобілі, от, постійно вживав нецензурну лайку в нашу адресу, обзиваючи нас на відео. В принципі, все буде, якщо суд вважатиме за необхідне переглянути дані матеріали. От, після того, як я прибув до... коли приїхав патрульний автомобіль, ми попросили вийти громадянина Носаря з автомобіля для того, щоб його пересадити. Він кричав, що у нього руки віднялися, при цьому відмовлявся виходити з автомобіля. От, попід руки ми його витягли, при цьому, коли ми його переносили на руках в інший патрульний автомобіль, тому що він так от ноги в колінах під себе піджимав, для того, щоб не можна йти, бо на відео це все є. От, не хотів сідати в інший патрульний автомобіль, кричав, що йому боляче, от, що у нього руки поніміли, от, при цьому за ноги він нічого не говорив, що там, у нього ноги болячі, що чому він їх там під себе піджимав. Там, ніяк, скажімо так, фізичного насилля, була там фізична сила застосована в нормальних межах для того, щоб його дістати з автомобіля і пересадити в інший автомобіль. При цьому ніякі удари там, і якесь там інше фізичне насилля не наносилося. Тобі ж все було на вулиці, якби рідне місце, попри багатьох, скажімо так, свідків, посторонніх громадян. От, після того, вже, як я прибув до Солом'янського районного управління поліції, от, до цього вже там повідомили мені патрульні, що була викликана швидка допомога громадянину Носарю. Швидка в лікар швидкої допомоги оглянув. Ну, от, ніяких тілесних ушкоджень не було там виявлено. Є відеоогляду лікарем швидкої допомоги. Говорив, що там щось болить. Я лікар запропонував укол обезболюючого. Громадянин Носар відмовився. От, ну, якщо якби там присутності лікаря, лікарі також повідомив, що є там у нього зовнішні ознаки стану алкогольного сп'яніння. От, також там на відео, яким підтверджує, що там два бокали пива пив. Після того складені були протоколи по статті 173. В присутності понятих громадянин Носар відмовився від дачі пояснень і підпису протоколу. По статті 178 от також відмовився в присутності інших вже понятих. От, і був складений протокол по статті 185 УПАП, от, з яким громадянин Носар ознайомився, дав свої пояснення і підписав його. От, перебував громадянин Носар без наручників в районному управлінні поліції. От, і повідомили, що його вже заводили, туди вже на ньому наручників не було. От, відповідно закону можемо до 2 годин одягати наручники, але все вас, так, справа, більше 2 годин було. Так, так. Чи будуть запитання до свідка Носаря? Ви бачили, коли мене заводили і
Ви завели в придбання і почали на мене наносити удар? Ні, ні. Наш екіпаж 852 передав вас екіпажу 909. От, і ми поїхали в управління патрульної поліції на Народного ополчення 9. І приїхав я вже на Повітрохлоцький 49 до райуправління, вже десь о 22.35 ми там зафіксовували, дзвінок був патрульним. Кажу, що я вже під'їжджав. Ви вже були в кімнаті для прийому громадян. А ви говорили мені таку фразу, як якщо я пропишу 173 з протоколу по 173 по 178 статті, що ви мені будете виписувати 185-ту? І говорили ви мені, що ви мене вкатаєте по повній? Не пам'ятаю, що я так. Не пам'ятаєте? Ні. Хорошо, коли я підійшов, ви мені відказали допомогу, я сказав, можна я пойду? Ви сказали мені, ні, залишайся на місці. Це я пам'ятаю, ще раз повторю, що на сьогоднішній день в Києві введені там посилені заходи безпеки, посилене патрулювання, перевірки громадян автотранспорту. У мене були підстави вважати, що... А які підстави? Які підстави? Це ваша поведінка провокативна, то що ви підходили до патруля, просячи там, говорять, що ви в безпорадне становище попали, ви змерзли, вас підвести 200 метрів до Севастопольської площі. Ну, ви не казали, я ж хотів йти. Ви знаходилися з ознаками алкогольного сп'яніння, і в зв'язку з тим всім, ви назвалися, плюс до того, якби я візуально вас знайшов по повідомленню. Не дали дані продуть. Так як ви не являєтесь учасником дорожнього руху, згідно правил дорожнього руху, є допустима норма. Вмісту алкоголю в крові – це 0,2 проміли. Для громадян, пішоходів немає ніяких там норм, там просто згідно 178 статті КУпАП є поява в громадських місцях в стані алкогольного сп'яніння. А ви мене оскорбляли? Назвали мені цілодобними словами? Я не пам'ятаю, що я вас обзивав. Ви це не пам'ятаєте. Так, шановний, ви вільні слухач, будь ласка, тримайтесь порядку. Ну що? Скажіть, а як ви на власний розсуд определили, що п'яний чи ні? Це за ознаками які? Ну, ознаки, у вас був запах алкоголю, спорожнення рота. А як ви це зафіксували? Ну, і взагалі, як це? Ну, ознаки, ви ось які фірми? Ну, це мої суб'єктивні, Суб'єктивна ваша думка, так? Суб'єктивна, так, моя думка. От, ваша поведінка, як ви себе поводили. Дякую, суд вас хочу, наступне запитання. Все. Ні. Так ви вказували твої відеоматеріали? Так. Які є наявності? Яким чином у вас зараз? На флеш-носії. Зараз можемо переглянути? Можемо. Передайте це до тебе. Скажу, які компакти там. Якщо ми до вас відійшли, до вас звертаємося, хочу вас документи перевірити, так? Що вам ще можна? Можете показати? Ну, ось ваш житло. Що в чому проблема?
На сьогодні судове засідання закінчено.